Зараз ми розглянемо таку частину пагона, як бруньку, види бруньок та процес розвитку пагона із бруньки. Брунька – це зачаток пагона. Тобто це пагін із дуже вкороченими міжвузлями. Логічно, якщо брунька – це зачаток пагона, то вона містить у собі зачаток стебла, листків та інших бруньок. Забудовою бруньки поділяють на три основні види, а саме – репродуктивні або генеративні, вегетативні та вегетативно-репродуктивні. Ви вже знайомі з подібною класифікацією, адже органи рослин теж класифікують на вегетативні та генеративні або репродуктивні. Відповідно, репродуктивні бруньки пов'язані із репродукцією, тобто із розмноженням. Яким чином? Із репродуктивної бруньки розвивається репродуктивний орган рослини, тобто квітка або суцвіття. З вегетативної ж бруньки формується пагін із листками. Із вегетативно-репродуктивної бруньки відповідно розвиватиметься і пагін з листками та квіткою або суцвіттям. Тобто, такий тип бруньки – це змішаний тип двох попередніх. Тобто, репродуктивної та вегетативної. Тепер розглянемо внутрішню будову бруньки та з'ясуємо, чим відрізняються вегетативні та генеративні бруньки за будовою. У будь-якій бруньці наявний конус наростання. Ось він тут і ось він тут. У конусі наростання розташована твірна тканина – меристема. Причому це верхівкова меристема або апікальна меристема. Це означає, що дана твірна тканина зумовлює верхівковий ріст пагона. Верхівковим він називається тому, що пагін наростає верхівкою. Брунька захищена покривними лусками. Ось вони. Покривні луски – це видозмінені листки. Вони захищають зачаткові листки, які є всередині бруньки. У генеративній бруньці, окрім ось цих зачаткових листочків, ось зелененький листочок, ось це все зачаткові листочки. Так от у генеративній бруньці, окрім зачаткових листочків, є і зачаткові суцвіття або зачаткова квітка. Тобто ось ця брунька – це в нас генеративна брунька, а ось ця – вегетативна. Саме за наявністю зачаткового суцвіття або квітки генеративну бруньку можна відрізнити від вегетативної. Бруньки також класифікують за розташуванням на пагоні та за активністю. За розташуванням на пагоні, як ви вже знаєте, розрізняють верхівкові і бічні бруньки. Верхівкова брунька відповідно розташована на верхівці пагона. Бічні бруньки можуть бути пазушними або додатковими. Пазушні бруньки знаходяться у пазухах листків. Згадайте, що пазуха листка – це уявний кут між листком і стеблом. Ось пазуха. Додаткові бруньки розвиваються на будь-яких інших вегетативних органах по аналогії з додатковими коренями, які теж розвиваються на будь-яких інших вегетативних органах. За активністю розрізняють бруньки активні та сплячі. Активні бруньки починають функціонувати одразу після закінчення зими, а сплячі залишаються в стані спокою. Їх перехід в активний стан має зумовити якась подія, наприклад, відмирання верхівкової бруньки. Ви вже знаєте, що з бруньки може розвиватися пагін, квітка або суцвіття, або пагін із квітками. Цей розвиток відбувається поступово. Коли навесні підвищується температура, покривні луски бруньки поступово розсуваються. З'являються перші маленькі листочки, а стебло починає видовжуватися. Досі короткі міжвузля досягають нормальної довжини. Після цього верхівкова брунька зазвичай відмирає внаслідок пошкодження, відмерзання, відсихання тощо. Верхівкова брунька не відновиться і тоді, коли з неї розів'ється квітка або суцвіття. Таким чином відбувається ріст пагона, а далі на вас чекає перевірочне запитання.